Легендарна Ніно Катамадзе приїхала до України. Спершу грузинська співачка відвідала столицю, де дала концерт на одній зі станцій метро, а сьогодні завітала до Львова. Офіційну прес-конференцію Ніно розпочала із мовного питання. Я хочу сказати, що це буде моє останнє інтерв'ю на російській мові. І я буду розмовляти либо по-українськи, либо по-грузинськи. Співачка каже, приїхала підтримати українців, які зараз відстоюють свою незалежність та мужньо протистоять Росії. А також додала, що грузини, як ніхто інший, знають про цей біль. Коли Росія у 2008-му окупувала Абхазію та Південну Осетію та забрала сотні життів. І хоча сьогодні грузинська влада обережна у підтримці до України, грузинський народ демонструє протилежне. Стільки українських флаг, стільки в Грузії. Воно висить в кожному домі. Оно висит в каждом городке маленьких, и везде. И наше правительство – это есть наша слабая сторона. У Львові грузинська виконавиця разом із оркестром «Інсо Львів» готує благодійний концерт у Львівській філармонії 17 червня. Усі виручені кошти віддадуть на потреби Збройних сил України. До слова, музиканти уже спільно виступали у квітні на грузинській сцені. Тепер дійство повторять в Україні. Музика і те, що відбувалося на сцені в Грузії, і те, що буде відбуватися на сцені сьогодні, це те, на нашу думку, що може достукатися до тих сердець і до тих людей, які не чують за наш біль, за наш страх і за наше нестерпне бажання перемогти. Як солдати воюють за територію, так і творчество воює за душу, щоб підняти, щоб підтримати.